Москва знову приховує від світу наслідки вибуху в Архангельській області. За повідомленнями російських медіа, через радіаційне забруднення населення таки будуть евакуйовувати. У морі поблизу місця, де стався інцидент, помітили танкер для збирання рештків ядерного палива. Про це повідомляють американські експерти, вказуючи на супутникові знімки. Російське видання «Медуза», посилаючись на свої джерела, говорить, що серед постраждалих шестеро у московській клініці. Палати, де вони перебувають, показують радіоактивне забруднення, а на самих ураженнях радіацію, як стверджують медики, немає живого місця.